зайняли вже дороги державного значення, стаціонарні пости і профілактично працюють в цьому напрямку. Хоча в нас було зменшення по дорожньо-транспортних пригодах в минулому році порівняно з попереднім періодом, але жертв на дорогах надто багато. І користуючись можливістю, звертаюся через засоби масової інформації, через органи державної влади, допомагати в цьому напрямку по окремих програмах, по регулюванню дорожнього руху, так далі, тому подібне. Напрямки, ті, що ми працювали в минулому році по боротьбі з наркоторгівлею, по розкриттю корупційних діянь, розкрадання коштів, вони будуть підтримуватись. По великому рахунку, в мене все. Якщо є питання, прошу задавати.